Ви лише нещодавно працюєте у лікарні у Тараші, але в місцевих соцмережах вже ледь не легенди ходять про вашу роботу. Що такого надзвичайного ви тут робите? Ну, ми приїхали по запрошенню міського голови в Таращанську лікарню з Києва і почали працювати за своїм фахом. Вже зараз оперуємо і шлунки, зроблена резекція шлунка у Тараші, оперуємо раки, зроблена резекція сигмовидної кишки з приводу рака, видалення метастазу печінки, оперуємо великі гігантські грижі, звичайні грижі, великі гігантські грижі після операційні, рецидивні, з використанням січастих алотрансплантантів. Ну і плюс вся мелка, середня хірургія, теж оперуємо. Тобто, в принципі, жителям Таращі, громади, не треба їхати в Білу Церкву, Київ, достатньо? Всю загальну хірургічну патологію, проктологічну допомогу ми тут надаємо в повному об'ємі. Оперуємо варикозну хворобу, вен. Всі актуальні операції ми робимо тут. Як люди реагують от на початок вашої роботи? Поки всі задоволені, приїжджають вже не тільки з Тарачі, а з окружних сел, з Білої церкви, з Ставищ приїжджають, з Богуслава приїжджають оперуватися. Спочатку люди трішки не довіряли, не вірили, але зараз довіру громади ми підіймаємо.